10 кримінальних проваджень щодо міських чиновників та депутатів сьогодні розслідує прокуратура. Владців підозрюють у розтраті державних грошей та в корупції. Перевірку щодо начальників департаментів та управлінь ініціював міський голова Черка Сергій Одарич. Мовляв, дивні речі почали відбуватися у міській раді, деяких службах та департаментах. Нині тривають перевірки. На мою думку, відбувалися порушення закону, відбувалися замовлення робіт і послуг за завищеними цінами, на підставі тендерних процедур, в яких брали участь пов'язані особи, таке інше.